Ми сьогодні бачили абсолютно свавільне, брутальне, незаконне рішення суду, яке було виконане указівкою Порошенка. Це домашній арешт пана Михайла Саакашвілі, який є проявом політичної репресії, тиску. Ми всі чудово розуміємо, що це перешкода виїжджати за місто Київ, це перешкода спілкуватися з людьми, перешкода спілкуватися з виборцями. Михайло Саакашвілі є лідером політичної партії «Рух нових сил», тому всі ці речі, які сьогодні ми почули як рішення суду, це не що інше, як політичне, не тільки переслідування, а політична блокада свого політичного опонента. Жодних підстав для таких рішень немає і не було. От, це абсолютно точно тиск з боку Порошенка, Банкової. Це абсолютно злочинне угрупування, яке сьогодні тимчасово захопило владу, і яке сьогодні використовує не тільки правоохоронну систему, а ще й судову систему для того, щоб розправлятися зі своїми політичними опонентами. Тому це не правосудне рішення, не законне рішення, не правове рішення. От, і всі ми були свідками. Тому ми в будь-якому випадку продовжуємо боротьбу. От, продовжуємо боротьбу за звільнення України від клептократії, від цих бандитів, от, які зараз використовують ці державні органи в цілях політичних переслідувань, репресій і в цілях власного збагачення.